Якби не це тонесеньке скло, ти б обкінчав би обличчя свого батька. Батя, кого хіра? Здоров, синку! Ну як ви, збочинці? 100 років вас не бачив. А, сином пахне. Хулі. Та година ночі, що сталося? Вона ще не готова. Твоя робота. Гарний малюнок. Талановита у мене невісточка. Поки ще не невісточка. Ну, як казав один відомий єврей, час – штука відносна. А ви надовго до нас? Ні, ненадовго. Скоро зустріч зі старими знайомими. Лусія, Марія і Кокс. Ідейний хлопець. Це. Зроби нам чайку, будь ласка. Цікаве ім'я твого друга.